250 кілометрів пішки подолав 69-річний Віктор Чайка, рятуючись від окупантів на Херсонщині. У перші дні повномасштабної війни росіяни окупували частину області. У його село Приморське їхня колона зайшла вранці 24 лютого. 23 лютого вечором лягли ми. Це нормально, 24-го ми встали, вже нас прийшли. Нас, колона вже прийшла. Уркагани зняли пограничники. Вони буквально за півчаса нас прийшли вже і пішли на Херсон. Ми не встигли, як кажуть, оговтатись, як нас накрили. 8 годин ще по городу ходив, а в 8:30 вже як гупнуло раз, другий раз. Заскочив, сумку забрав і пішов. Віктор Чайка покинув дім 21 березня, коли над Приморським почали літати ракети. Нові Каїри, село. Попросився, в Каїрах ночував, пустили. А так, от траси, тікаєш десь, кущі, яму, кущі. З 7 годин вечора до 7 утра до траси не можна підходити. Сразу пристрелять, як собаку. Чоловік пройшов 5 російських постів. На кожному проводили перевірку. Пости через, скажімо, метрів 300. Пост. На 3-му посту в мене забрали гроші, ті, що були. Була консерва в мене, кілька в томаті, 2 баночки. Забрали кільку в томаті і кусок хліба. У Нововоронцовці Херсонської області, де відбувалися бої Збройних сил України та окупантів, Віктор Чайка зустрівся з українськими військовими. Розповідає, вони допомогли добратися над підконтрольну Україні територію. В полі ночували, почали до Нововоронцовки підходити, почалась стрільба по нам. Полягали на березі, лежали десь півчаса. Під'їхали азовці наші, виходить з автоматом, вилазьте, ну а що вилазьте? Ми повилазили, голови повиставляли, як зайці, вилізли. Куди? Тікаємо. Нас на машину і за Нововоронцовку. Тепер тікайте, що вже по нашій території. У Дніпрі чоловік сів на евакуаційний потяг і доїхав до Тернополя, а звідси – на Шумщину. Звернення написала до своєї громади, чи бажав би хтось прийняти до себе внутрішньо переміщену особу. На той час наша староста Мирослава Євгенівна Чуйко була в місті Шумськ, і вона Миколаєвича з речами привезла сюди до нас, до сільської ради. І в ту хвилину зателефонувала Тетяна Миколаївна Гаврилюк. Прийняла у свою домівку Віктора Чайку жителька села Биківці Тетяна Гаврилюк. Про це її попросила внучка. Бабу, ну чого ви не хочете взяти? То ж у людей таке горе. Ну так, кажу. У нас же кімната є свободна. Давай візьме. Віктор Чайка хотів жити з родиною, якій він зможе допомагати по господарству. Нині чоловік порається на городі, доглядає пасіку. Треба постійний догляд. І дивилися, а прозівали маточник, і сім'я злетіла. Віктор Чайка розповідає, що за 2 місяці полюбив Тернопільщину. Херсонщина є Херсонщина. В мене не дуже багато зелені. Рядом зі мною Олешківська пустиня. Ну, а тут гори, пригорки, гори, тут зелень. Люди дуже хороші, дуже добрі люди. Міг би залишитися. Ну, життя покаже, що буде. Чоловік не знає, чи вцілів його будинок в окупованому Приморському. Зв'язку з сусідами наразі немає. Каже, головне – перемога. Її чекатиме на Шумщині. Людмила Путькалець, Андрій Прокопів. Новини на Суспільному. Тернопільщина.